Упродовж минулого року кількість багатіїв в Україні зросла на 27% проти попереднього періоду. Так повідомляє Державна фіскальна служба. Згідно із деклараціями, 5143 українці мають статків на понад 1 000 000 гривень. Половина цих людей віком від 40 до 60 років. А от молодших за 30 лише 200 осіб. Найбільші доходи задекларовані від продажу нерухомого майна, здавання житла в оренду та від бізнесу за кордоном.